Що сьогодні в Києві президент України Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Це взагалі перший візит Столтенберга з початку повномасштабного вторгнення до Києва. І вже за підсумками зустрічі президент заявив, що очікує на прийняття на саміті НАТО у Вільнюсі пакету гарантій безпеки для України. Я вдячний пану генеральному секретарю за те, що він розпочав цей візит із відвідин наших деокупованих міст і наших громад. У всій Європі та світу потрібне чітке розуміння того, що лише перемога України убереже інші держави і народи від таких же страшних руйнувань, втрат і смертей, які Росія принесла нашій землі, нашій Бучі, де був генеральний секретар, нашому Донбасу, іншим частинам нашої землі. Друге питання – це певна нерішучість деяких наших партнерів щодо оборони. Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякою зброєю, саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів відповідної кількості. Третє питання – це Вільнюс. Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення.